Європейського національного університету. Вчитися ніколи не пізно. У Луцьку запрацював навчальний заклад для людей третього віку. Його назва гучна й промовиста – АКМЕ-університет. Сьогодні в будинку вчителя відбулася його презентація. На заході були присутні не лише сивочолі студенти, а й викладачі східноєвропейського вишу. Вони, до речі, і будуть за наставників пенсіонерам. Завітали на свято і представники творчих колективів, журналісти, громадськість. В обласному центрі такого закладу не було. Коли готувалось питання щодо його створення, ми довго думали формат. І формат ми не обмежили лише підготовкою осіб третього віку, як називається. Тобто це люди пенсійного похилого віку. І тому ми вирішили надати йому більшу назву, універсальнішу назву, глибшу назву – АКМЕ-університет. АКМЕ, що буквально в перекладі означає «досягнення вершини», досягнення вершини досконалення і майстерності. Це, напевно, той вік, який дає можливість досягнути цього АКМЕ. На сьогодні вчитися в університеті зголосилося півсотні охочих. Лекційно-практичний курс охоплюватиме різні дисципліни, як гуманітарні, так і точні. Деякі з них читатимуться у будинку вчителя, деякі – у аудиторіях Лесеного вишу. Є слухачі з Рожич, є слухачі з найближчих сел в Луцька. І це ентузіасти, це оптимісти. І я думаю, вони віднайдуть себе в тих галузях, в тих факультативних напрямках, які ми виділили. В першу чергу, це психологія, це мистецтвознавство, комп'ютерні науки, технології, це іноземні мови, це країнознавство. Саме у Луцьку, як обласному центрі, проживає найбільша кількість людей похилого віку. Їх затребуваність, кажуть педагоги, невисока. Тому часто густо по виходу на заслужений відпочинок громадяни, які ще є цілком працездатними, опиняються у соціальному вакуумі. Направити їх енергію, знання і вміння у правильне русло – ось задача для новоствореного закладу. Вчені медики встановили, що у людей старшого віку після виходу на пенсії найбільше прогресує хвороба депресія, і на тлі якої вирізнюються усі інші хвороби. І тому це спілкування і можливість вчитися, вона стимулюватиме пам'ять, вона стимулюватиме інтелектуальні можливості цих людей. І ми розраховуємо на те, що воно приведе не тільки до розумового інтелектуального здоров'я, але й покращить фізичне здоров'я. Життя – це є школа, а люди в цій школі – учні. І кожен день здаємо іспити на порядність, на професійність, на людяність. І нам сьогодні дуже приємно, і мені особисто, що покликали в цей університет ще набувати знання. І цими знаннями ділитись з молоддю, яка переступає поріг садочка, з рідними дітьми, з онуками. Навчальні програми в університеті третього віку формуються з урахуванням особливостей пенсіонерів, їхніх потреб та інтересів. Період навчання не обмежений. По суті, люди вчитимуться, доки матимуть охоту. Більше того, як і справжні студенти, всі слухачі курсів будуть забезпечені необхідними посвідченнями. Ось, подивіться, будь ласка, це наші слухачі, наші абітурієнти. Для них ми виготовили вручну, правда, в такі квитки слухача Волинського АКМЕ-університету з дуже гарною символікою, завжди розкритою книгою життя, з таким, не дуже добре видно, тут видно краще, з таким символічним колом спіралі, тому що навчання і освіта відбувається протягом життя, і з таким символічно повернутим трикутником, який говорить про те, що перший етап, можливо, був менш значимий, ніж другий, який розкриває всю мудрість життя на фоні завжди розкритої книги. Перші пари у новоствореному університеті почнуться вже в понеділок. Педагоги сподіваються, що люди, котрі будуть відвідувати такі заняття, швидко знайдуть однодумців та об'єднаються у творчі студії. Практика показує, що ті з пенсіонерів, хто пройшов школу третього віку, в майбутньому стають громадськими лідерами, неабияким прикладом для молоді.